Диверсії на Росії тривають. Невідомі партизани підпалили рейну шафу в Москві. Інцидент стався між станціями Сонячна та Переділкіно. Туди вже направили ремонтні бригади. Ймовірно, партизани попрацювали тут ще вночі. До ранку шафа вже повністю згоріла. Відтепер поїзди на цьому напрямку курсують із помітним запізненням. Подекуди відстають на понад годину. Деякі рейси довелося повністю зупинити. Пасажири змушені чекати просто неба. Ще 3 квадратних кілометри за минулий тиждень. Про нову визволену від ворога територію біля Бахмуту повідомила заступниця міністра оборони Ганна Малер. На етапі спільного марафону зауважила, що на північному фланзі біля міста досі точаться важкі бої. Однак вибити українські сили оборони росіянам не вдається. Наші війська там зайняли ключові панівні висоти і дуже добряче дошкуляють ворогу. І, власне, ворог там у пастці, тому що вони не можуть вийти з Бахмута і вони не можуть там повноцінно просуватися. І тому намагаються штурмувати саме от по цьому північному флангу, щоб вибити наші війська. Ворогу не вдається це зробити, але бої там йдуть теж гарячі. Минулої доби ще майже 500 кремлівських військових востаннє побачили небо. За даними Генштабу Збройних сил України, від початку повномасштабного вторгнення українські оборонці знищили вже майже 258 тисяч московитів. На капітальний ремонт відправили 12 танків ворога, спопилили ще 14 бойових броньованих машин. Вже ніколи не знадобляться боєприпаси до 19 артилерійських систем росіян. Не слугують противнику ще 2 реактивні системи протизалпового вогню. І назавжди зникла з радарів ЗО-50-ка безпілотників агресора. Із лісозмуг більше не повернуться 12 військових машин, а дорогу на Росію ніколи не знайдуть 4 одиниці спеціальної техніки окупантів. Ми всі боремося за свободу. Володимир Зеленський звернувся до членів парламенту Данії. Президент подякував за військову та гуманітарну допомогу, яку данський уряд надав Україні. Передусім наголосив на протикорабельних ракетах, важкій бронетехніці та майбутніх поставках винищувачів F-16. And I thank you. Really thank you from all the Ukrainians. Хочу справді подякувати Данії від всієї України. Дякую за всю надану допомогу. Дякую вам за гарпуни, росіяни їх бояться. Дякую за Цезарі, Леопарди, Бредлі, дрони. Їх росіяни теж бояться. Також хотів би подякувати за артилерію та машини для розмінування. Усе це служить свободі. Завдяки цьому ми можемо захищати наших людей. Данія допомагає Україні стати нездоланною. Ми вже проходимо шлях від джевелінів та стінгерів до Петріот та F-16. Були часи, коли нам казали, не варто боротися. Не вірили не лише в нас, а й навіть у вас. Але людяність обернулася солідарністю, а вона своєю чергою обернулася лідерством, зокрема і вашим. Це лідерство примножує нашу спільну силу. Атакувати Росію з літаків F-16 не можна. Вони призначені виключно для використання на території України, заявив міністр оборони Данії Якоб Елеман Енсен. Зазначив, Копенгаген передає Києву винищувачі за умови, що їх використають для того, аби, цитата, вигнати ворога з території України. Данія надасть Києву 19 літаків F-16. За словами прем'єрки Данії, перша група винищувачів, орієнтовно 6 одиниць, може прибути до України наприкінці року. Ще 8 літаків передадуть у 2024-му, а у 2025-му решту 5. Окрім Данії, F-16 Київ також отримає і від Нідерландів. Сьогодні Володимир Зеленський відвідає Грецію та візьме участь у Балканському саміті, повідомляє телеканал N1. Президента України запросили на неформальну вечерю. Її проведе прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Зустріч відвідають і інші європейські політики, зокрема лідери країн Західних Балкан та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Подалі від чужих очей мають порушити кілька важливих тем, передусім європейську інтеграцію, енергетичну безпеку регіону та нові санкції проти РФ. Планують обговорити також політичну позицію Сербії. Візит Зеленського до Греції відбудеться в межах європейського турне. Напередодні український лідер, нагадаю, відвідав Швецію, Данію та Нідерланди. Рано чи пізно кожен чоловік в Україні стане до лав ЗСУ. На цьому наголошують військовослужбовці, які вже понад рік воюють із російськими окупантами. Саме тому захисники, які нині перебувають на реабілітації, долучаються до вишколу цивільних. Для всіх охочих викладають бойову тактику і основи вогневої підготовки. Серед тих, хто приходить на навчання, багато жінок, є навіть підлітки. На полігоні побував наш Назар Войтенков.
Я дуже боялася висоти, я її майже подолала, цей страх. Я проходжу полосу перешкод всю і непогано вже проходжу більш-менш. Олена на полігоні «Патріот» проходить вишкіл для цивільних. Мама шістьох дітей, уже четвертий місяць поспіль опановує зброю, вивчає тактичну медицину і готує себе фізично. Я хочу це вміти, я хочу бути готовою, я не хочу бути вантажем ні для кого. Я хочу зуміти бути корисною в потрібний час. Тричі намагалася потрапити на службу у війську, та щораз отримувала відмову. Аби не гаяти час, займається волонтерством і запрошує на навчання своїх родичів. Тут були її тесть, старша донька і вже 2 місяці тренується 13-річний син. Я вважаю, що це необхідно, щоб вміти там захищатись. Таке. На полігон приходять цивільні і військові. Його створили на початку повномасштабної війни. 24 лютого небайдужі зібралися задля навчань. І ці ж люди тепер воюють у складі добровольчого формування територіальної громади «Легіон Д». Шкода, що зараз жінки проявляють і дівчата більшу цікавість і увагу і розуміння необхідності цього, ніж чоловіки. Хотілося б, щоб було набагато більше чоловіків. Навчання для цивільних проводять професійні інструктори. Серед них є і ті, хто повернувся з фронту на реабілітацію. І поки вона триває, допомагають на полігоні. Весь досвід по підготовці, так як я зараз треную, більший досвід вже здобув, в принципі, на цій війні, на повномасштабній війні. За півтора року досвід, в принципі, колосальний. Да. Перс, як кличуть військового, ділиться вмінням, здобутим у бою, навчає злагодження підрозділу, тактики і вогневої підготовки. Я просто хочу людей запевнити в тому, чоловіків запевнити в тому, що ми всі там будемо рано чи пізно, і готуватися треба вже зараз. Кращі з кращих закінчуються, переконує Перс. Україна, порівняно з терористичною Росією, обмежена у живій силі. Так званий «забій на м'ясо» – це тактика ворога. Треба хоча б знати, як захищати свою сім'ю, в першу чергу. Навіть якщо ти не хочеш ти воювати, зроби це хоча б для своєї жінки, для своїх дітей. Ти хочеш, щоб люди просто тупо роздуплилися, ось так. Жали півтора року, да? Тобто ну, реально йшли там ногу в ногу. І ось зараз, коли вже ну, хочеться вже просто дожати, да, до останнього, треба тупо ну, зібратися всім і реально показати, показати, що це наша країна, і це наша земля, ось, і це наші діти, і наших дітей вбивали, і наших жінок вбивали, да, тобто, і реально просто помститися за це, тупо, як чоловіки, всі щось трохи підросли, били булочки і вирішили, що вже, ну, війна на сході. Відстоювати свою волю, яка в нас поки що є. Це дуже важливо. Свободу. Свободу думки, свободу життя, свободу вибору. Це дуже важливо. Якщо в нас це заберуть, то нічого доброго не буде. Совєтського Союзу вже не буде. Базовий курс навчання на полігоні триває 3 дні. Його вартість – благодійний внесок. За цей час тут навчають основу володіння зброєю, тактичної підготовки та медицини. Назар Войтенков, Микола Довгий, 5 канал. Зранку РФ обстріляла навчальні заклади у Чугуївському районі на Харківщині. Як інформує військова адміністрація області, напередодні противник безперервно атакував Куп'янськ. Поранені 11 людей. Загарбники цілили по оселях, підприємствах та закладах освіти. У Вовчанську росіяни вбили літнього чоловіка. 11 разів атакував ворог Лиманську громаду на Донеччині минулої доби. Обласна військова адміністрація повідомляє про 7 поранених. Під прицілом російської артилерії 20 разів був Вугледар, 2 Новоукраїнка. На Горлівському напрямку загарбники пошкодили щонайменше 6 помешкань і промислову будівлю. 4 оселі зруйнували на Лисичанському напрямку. Росіяни поранили жителя Золотої Балки на Херсонщині. Ворожий безпілотник скинув вибухонебезпечний предмет на чоловіка. Його ушпиталили. За минулу добу 2 людей загинуло, ще 3 поранені. Понад 300 ворожих снарядів прилетіли в область, інформує обласна військова адміністрація. Обірвані дроти, горіли оселі, гаражі та автівки. Росіяни вдарили по об'єкту критичної інфраструктури та влучили по території заводу в Херсоні. У місті вибуховою хвилею вибиті шибки, потрощені балкони та фасади будівель, побиті дахи.
Один цивільний загинув, ще двоє поранені після російських обстрілів Запорізької області. Напередодні окупанти майже 90 разів атакували регіон, повідомляє військова адміністрація. Серед обстріляних населених пунктів – Горіхова, Широке і Мала Токмачка. На Павлівку та Чарівне Росія скерувала 3 ударних дрони. Вперше з моменту окупації у Маріупольському порту пришвартувався російський військовий корабель. Сталося це напередодні, зазначає радник міського голови Петро Андрющенко. Додає, що судно причалило не до того місця, яке анонсували окупанти. Крім того, за годину до прибуття 4 бойових гвинтокрили приземлилися на території порту. Чи це одноразова зупинка, чи постійне місце перебування корабля, поки що невідомо.